1 червня у Житомирській області розпочався купальний сезон. За дослідженнями, які провели працівники обласного лабораторного центру, вода у річці Тетерів у гідропарку відповідає усім необхідним нормам. Так, дійсно, за довгий період часу ми бачимо, що якість води в дитячому та дорослому пляжі за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками відповідає вимогам гігієнічних документів. Житомирянка Тамара розповіла, що пляж у гідропарку відвідує багато років поспіль, але, каже жінка, вода не завжди була чистою. Минулі роки, да, я приходила тут, я відпочивала, але вода була завжди не вищою якості, скажімо так. І то забороняли, то розрішали, але ви ж знаєте, наш народ все одно купалися. Дуже приємно, що така новина, що чистенька водичка, і можна буде, я думаю, спочивати, якщо нам нічого не помішає, як то кажуть. Не всі водойми в області сьогодні придатні для купання, каже Святослав Ковтун. Що стосується Житомирського району, то в селі Слобода-Селецька річка відповідає за мікробіологічними показниками 6200 в одному дециметрі кубічному. І так, ще раз повторю, норма допускається до 5000. Якщо стосуватися області, місто Андрушівці, річка Гуйба не відповідає за хімічними показниками. Бердичеві також є відхилення за хімічними показниками. В Любарі, в Чуднові, в Коростишеві. 2 червня працівники лабораторного центру зроблять новий відбір води для визначення її якості. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.